Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні ми будемо оглядати інтерв'ю Ксенії Мішиної, яке вона дала Аліні Шаманській, і ми будемо доторкатися до магії, бо тільки Ксенія Мішина знає шлях до цієї магії, весь світ наповнений темрявою, і тому нам треба додати, звичайно, світло. Вау. Сьогодні ми будемо нюхати пахощі, і ми будемо наповнюватися цією енергією, ми будемо медитувати, ми будемо наповнюватись позитивом. Тач! Вау! Весь світ – це темрява, а ми в ньому – Ксенія Мішина. А на якому вайбі це все було? На якій енергії? На строгій? Чи, типу, ну, ти пам'ятаєш у цій енергії? Ти знаєш, друзі, вайб, коротше. Який вайб? Напишіть в коментарях, який вайб, коли твоя школьниця, твоя дитина-школьниця вагітня? Який вайб у домі? На якому вайбі це все відбувається? Який там? Яка атмосфера? Давайте, аромапалочки там палять? Чим пахне? Пісюном чи ваніллю, так би мовити? Господи, прости. Я не дозволю, щоб чоловік до мене так ставився, щоб він був настільки жадним до мене і таким тираністим. І... А як же вона завагітніла від нього? Вона це все бачила? Вона бачила це все в ньому? Що він тиран, що він жадіна, але при цьому вона ж завагітніла від нього? А чи її тягне до таких плохішів, да? У неї все время, що не мужик, то якийсь просто аб'юзер. Любить вона мужиків пожорще? Навіщо ж вони їй потрібні, да? Дивні смаки у Ксенії Мішиної. Вона така домінантша, мені здається, треба було їй якогось мужичка такого пом'якше знайти і пороть його потихеньку. Була б хороша сім'я. Бо там, де твій успіх, там твоя жінка, якщо ти поруч. А там, де твій провал, це... Просто твої особисті помилки. Браво, Ксенія Мішина, мені дуже подобається. Якщо у мого чоловіка якісь неудачі, це його проблеми. А якщо він десь має успіх, то це мій успіх. Клас! Мені подобається. Мені подобається, Ксенія Мішина, молодець. Мені здається, це взагалі супер. Ідемо далі, треба вчитись, дівчатки, записуємо, записуємо. Що це мені видавати? Ну, дівчинка, 20 років, звісно, я не працюю, я вагітна, в мене токсикоз, я не можу... Ой, почекайте, 20 років це вже нормально. Я думала, боже, вона там завагітніла в 16 років. Гінекологиня б сказала, вообще супер. Молода, радяща. А ти питала, а чого ти мені не даєш гроші? Тебе я була настільки, знаєш, ще не сформована маленька дівчинка. І... Ні, ну 20 років, це вже університет можна закінчити. Чого маленька дівчинка? Ну це вже не така маленька дівчинка, давайте об'єктивно тут, давайте об'єктивно. Це молода дівчина, це дуже-дуже молода дівчина, але це не маленька дівчина. І я просто на все це дивилася і говорила, чому, а чому, ну добре, окей, слухай. От теж, да, така позиція? Ти вагітна, твій мужик дає тобі 100 гривень, ну можна ж піти працювати, в 20 років вже можна йти працювати спокійно. Я і в 14 могла там десь підпрацювати. Ну це не така велика проблема. А вона оце терпіла 100 гривень і каже, він не дає мені денег, а якщо у нього нема денег, то мені треба йти до мами. Оце не записуємо, дівчатка, це щось дуже підозріло. В один момент я просто прикинулася і сказала, я навіть не могла переварювати його парфюм. Ну, я думаю, що вона не могла переварювати його парфюм, тому що вона була вагітна і її елементарно тошнило. Могла бути і така причина, чисто фізіологічна. Мені немає. Але він через півроку, скажімо так, наших нових взаємостосунків, да, знову те ж саме зробив. І я вже сказала, о, красавчик. Красавчик, я злякався, все, побачу.
Вона повернулась до нього. Оце нова інформація. Друзі, такого вона не розповідала, наче на своїх інтерв'ю. Вона повернулась до нього. От на одні й ті ж граблі. На одні й ті ж граблі. Вона і до Елерта поверталась постійно, і вона натякала, що він гарбуз зробив. І до цього в неї якісь чоловіки були такі все время. Ну, вона якось, да, в своїй енергії оцій, наче така вся просвітлена. А зачем вона вибирає оцих стрьомних пацанчиків? В мене завжди були страждання, сльози. О, я вже Бачите? Бачите? От у неї все життя це страждання і сльози. Тобто оце її вайб, як то кажуть. Її вайб, її енерджі. З чого б ти радила почати шлях до дороги пізнання себе? Давайте, дорога пізнання себе. Як правильно розлучатися? Як йти від чоловіка? Дівчатка, записуємо, що нам розкажеш? Працювати, говорити з собою, бо всі ті штуки, а хто що про мене скаже, це тільки особисті загони. Ніхто ніколи про тебе нічого не скаже. Браво, бравісіме. Все, дівчатка, записали, йдемо далі. Ми ходимо по землі однаково. І всі одного дня будемо в землі. І чи варто слухати, чи варто? Створюй сама собі життя. Невпевненість, страх, набір нейромедіаторів і все. Просто тому, що ми так фізично складені. Бо все, що стосується інших людей, це неправда. Це не твоя правда. Це неправда твого життя. Нейромедіатори, треба себе розширювати, дівчатки, купляємо самі краще розширювателі. Розширяємося, дівчатка. Тач, просто краще. Ксенія Мішина, я відчуваю. Відчувай! Дівчатка, хлопчики і небінарні персони, якщо вам подобається, що тут відбувається, якщо ви також відчуваєте, і Ксенія Мішина нам у цьому допомагає, поставте, будь ласка, вподобаєчко прямо зараз і підписуйтесь на мій канал, щоб далі розвиватися і розширюватися. І також у вас є можливість підтримати мене на Buy Me Coffee, де ви отримуєте додаткове відео, також стати спонсором мого каналу, де ви також отримуєте додаткове відео і... Підтримуйте мій канал фінансово на Монобанці. І сама головна мантра, хлопчики, дівчатки і небінарні персони, донатим на ЗСУ, донатим на ЗСУ, донатим на ЗСУ. Спонсор цього відео – це ЗСУ. Задонатьте на ЗСУ прямо зараз, не треба донатити мені. Да? Бо в мене нема часу. Я іноді говорю, ти розумієш, в мене нема часу, щоб сидіти і півгодини тобі 30 разів повторювати. Бесіда, я так не можу, бо син, мені треба йти і працювати, бо ти... Просто моя бесіда з моєю собакою. Просто. От моя бесіда з моєю собакою, я кажу, я не можу кидати тобі зараз 30 хвилин той м'ячик, мені треба йти і працювати, понімаєш? Того, що я не куплю тобі вкусняшки. І завтра мені скажеш, що ти хочеш це, бо завтра вже я хочу, щоб ти знав те і те, бо я хочу, щоб в тебе... Я ж кажу, от неї теж, Ксенія Мішина, як я тебе розумію? Як я тебе розумію, просто. Бути строгою, десь я можу бути такою емоційно нестриманою, пробач мене. Я теж завжди це прошу пробач. Мама істеричка, горе в сім'ї, що я вам скажу? Ти постійно чомусь навчаєшся, це так класно, а вона, знаєш, що мені цікаво сказала? Тому що в мене мама башкою об стіл. Якщо щось не виходило, якась помилка, в зошиті, отак, переписуй. От як ти зараз? Друзі, напишіть у коментарях, кого мама била башкою об стіл. Я думаю, полюбе відсотків 40 будуть биті. А може і більше. Мені просто отак книжки в голову летіли. Отак просто кутами отак об голову. Щас опять буде мама писати, такого не було, я все пам'ятаю. Ходиш ти в білизні при своєму сину? Я ходжу, я вважаю, що це повний бред. Її сину 11 років.
Дивіться, все залежить від того також, яка білизна. Якщо це спортивна білизна, і вона вся супер перекрита, знаєте, з шортиками така, окей. Якщо вона там в мережівній білизні вихаджує по квартирі, то вже, мабуть, не треба цього робити. Мама, не мама, ну вже не треба. І мого сина не буде на мене ерекції. Дуже невдобно, що ми взагалі це зараз обговорюємо. Вони сидять, обговорюють, типа, чи будуть у їх синів на них ерекція. Якось дуже невдобно. Ну, звісно, зараз такий стан, що він може до мене прийти. Давай, так я його так обіймаю, цілую, де захочу, я його цілую. І в попу я можу його поцілувати, це мій. Ну, да, це твій син, ну, не треба 11-річного хлопчика цілувати в попу. Я думаю, що взагалі дітей не треба в попу цілувати, якщо вони не немовлята. От. Ну, не знаю, якось невдобно мені. Як вам? Напишіть у коментарях. Але все ж таки, от знаєш, я не фанат. От є фанатки мами. Фанатки. Бра, мені так подобається, Ксенія Віша, така. Материнство, ну я не фанат. Я ж сину, ні. Не хочу цим займатись, часу немає. Давайте якось сам. Але це, ну, не моя, на жаль, історія. Можливо, в наступному житті в мене буде на цей час. Можливо, в наступному житті у мене вийде оце материнство, все. Ну, тут не получилось, син, вибачай. Ну, як би, да, ти вже получився. Ну, я не фанат цього всього. Давай в наступному житті зустрінемось, і там, може, вийде щось. Офігенно просто. Дуже нравиться. І правильно вистроїти, сформувати мислення. Щоб воно працювало позитивно на тебе, і щоб постійно тебе ось так от, все, ти погана, херова, ти і плоха дівчина, і плоха мати. Ти ж мозок тільки дай йому, розумієш? Тільки дай йому простір, він тебе просто заклює, винесе тебе нахер. А що ти потім з собою будеш робити? Мозку тільки дай, він тебе рознесе. Акуратно, дівчатки, з мозком, я взагалі вважаю, що нам не треба так багато думати. Все горе йде від розуму. Треба менше думати і більше насолоджуватись і розширюватись, обов'язково розширюватись. Без розширення ми нікуди не підемо. Люди розуміють, що таке реальність, бо ми всі суб'єктивні. Суб'єктивні. І об'єктивності взагалі її не існує. Ми можемо... Вау! Мені дуже подобається. Записуємо цитаточки Ксенія Мішина. Просто офігенно. У нас був Рома Свічкаренко, Ксенія Мішина на другому місці. Це просто вау. Я так просвітлилась. Я так просвітлилась. Що в тебе зараз, Ксюш, на любовному фронті? Це яке оригінальне питання. Я сказала, що я беру тайм-аут від соціальних мереж на цю тему. Молодець. Бо... Так, друзі. Робимо захист на особисті стосунки в соціальних мережах. Беремо сіль, беремо цукор, беремо соду, беремо борошно, беремо всі білі, сипучі якісь речовини, які ви можете знайти у себе в квартирі, змішуємо. Малюємо з них зірку сатани. Взиваємо до себе. Спартака Суботу і Арестовича. Вони там займаються гачі-мучі. І своїми оціми сатанинськими стосунками, статевими контактами, вони захищають наші стосунки від зовнішньої аури. Ця енергія, вона проникне навколо, вона буде відштовхувати. Відштовхувати! Ось. І ми будемо під цим куполом, коротше. Та саме правильне рішення. Я взагалі вважаю, про свої стосунки не треба говорити в мережах. От, якщо про ваші стосунки починають там щось говорити, про ваші стосунки будуть говорити тільки, якщо ви самі говорите про свої стосунки. Якщо ви не будете говорити, то ніхто не буде говорити. Перевірено на собі. Ну, відразу зрозуміло, хто в домі хазяїн, а він таки на мене дивиться. Ха! Так, звісно, хто в домі хазяїн. Я в домі хазяїн. Взагалі, що, жінки? Це вибір завжди є у чоловіків, а в жінках ніколи нема ніякого вибору. Ось так. Ізиді! Ізиді!
Треба було, щоб Ксенія Мішина прокляла його прямо в тому магазині. Ужас! Як таке можна казати? Як таке можна тільки подумати? В цій сукні і все. І більше немає ніяких варіантів. І на превеликий жаль... Бо він обирає. В неї варіантів немає. На превеликий жаль, вона на це погоджується. Так яка успішна жінка дозволить, щоб з нею ось так поводилися? Боже, оце внутрішня мізогінія, дівчатки мої. Хлопчики і небінарні персони. Коротше, вона ж зараз займається мізогінією, коли вона чмирить цю жінку, а не цього мужика. І ось тоді, коли ти можеш побачити себе, свою унікальність, тоді ти зможеш класно подарувати цьому світу. І не боятися засуджень, стереотипів, бо ти завжди будеш успішний та щасливий, бо ти з собою. Вау, друзі, просто я так піднеслась. Просто треба робити. Ми звикли до того, щоб все ускладнювати, розумієш, і вестись на те, на що не треба. Друзі, якщо ви хочете схуднути, треба просто робити. Все дуже просто. Ви так любите ускладнювати, треба просто робити. Тому наді мною працювала команда із якихось кваліфікованих спеціалістів, які мене вели. А я за ними йшла. Йшла по 15 кілометрів в день, і так я схудла. От, коротше. Знаю, що це всі так худнуть? Чого ви всі худнете? Нахіра воно вам? Не знаю. Я вважаю, що краще просто купити штани на розмір більше. Бо наш світ – це велика маніпуляція, а світ їжі – це взагалі. Все в маніпуляції, розумієш? Ось я дуже люблю ось цей солоний огурчик. Ми всі в матриці. Ми всі в матриці. Це все маніпуляція. Та чіпсіна, яку ви поклали собі в рот, вона не справжня. Вона не справжня. Справді ми заїдаємо емоції. Кому в дитинстві говорили, типу, не плач, не злись, ну, кого критикували за емоції, потім виростає і привик от це подавляти все, і він, коротше, зажирає. От. Я думаю, багато хто себе впізнає. Знаєте, що можу порадити? Коротше, дівчатка, слухайте сюди. Слухайте. Якщо ви вже поправились, самий кращий час накачати жопу. Ви ніколи так класно не накачаєте жопу, як коли ви поправились. Все піде в жопу. Алілуя! Ну, бачила мене одна людина. Мій колишній. І що він? Нічого? Такий, ого. Чого? Ну, він говорив мені, що ну, давай, треба займатися спортом. Я просто не навчу. Фу! Ізиді! Навіщо вона з ним зайшлась? Фу! Фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу. Фу. Кошмар який. Це кошмар. І це йому пощасливилось побачити її голода. Ну, не вміє вона вибирати чоловіків, звісно. Навіщо Ксенія Мішина обирає таких кончених чоловіків? Чого вона така офігенна і просвітлюна, але обирає якихось гандонщиків? Навіщо вони їй? Може, вона самостверджується за рахунок них? От показати, яка вона офігенна, а вони такі хуйлущі? Ну, давайте подивимось. Навіщо вони їй? Вона вважає, що вона так отримує якийсь, знаєте, просвітлення. От за рахунок них вона отримує ще більше просвітлення, вона стає кращою, типу, вона от, це дає їй енергію, знаєте, енергію працювати над собою. Ого, да, от бачите, от оці розбиті серця всякі, вони їй дають оцю наснагу, от їй подобається, подобається от з ними оце битись, знаєте. Так, подобається їй, знаєте, качелі. Емоційні качелі їй дуже подобається. Емоційні гойдалки, вибачте. Я сама себе можу розважити, мені для цього якийсь кончений мужик не треба. Всім раджу. Все, друзі, це було епічно, це було магічно, це було просто, вообще супер. Мені дуже сподобалось, я дуже просвітлилась, я відчуваю цей прилив. Я відчуваю, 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 відчуваєте і ви.
Якщо ви також відчуваєте, поставте, будь ласка, вподобаєчку. Напишіть, будь ласка, якийсь коментар, наскільки ви просвітлилися, наскільки Ксенія Мішина офігенна. І підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати. Щоб не пропускати сеанси магії, щоб не пропускати сеанси просвітлення, щоб розширюватись. Тільки вперед. До розширення. Усім дякую за увагу і до зустрічі.